Україна відзначає 35 років незалежності. Увесь цей час ми живемо з наслідками аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це спадок, який залишив нам Радянський Союз. Аварія показала, приховування правди та несвоєчасне рішення влади мають свою ціну. І ця ціна може бути дуже високою. У випадку Радянського Союзу це стало однією з причин його розпаду. Водночас Чорнобиль став каталізатором змін культури ядерної та радіаційної безпеки у всьому світі. А для України став майданчиком, де реалізовувалися одні з найскладніших і найнестандартніших інженерних рішень, покликаних подолати наслідки аварії. В умовах шалених радіаційних полів було побудовано об'єкт укриття. Згодом, також у важких умовах, було зведено новий безпечний конфайнмент. Були створені, введені в експлуатацію та успішно експлуатуються нове сховище відпрацьованого ядерного палива, заводи з переробки рідких та твердих радіоактивних відходів. І все це в межах атомної станції, аналогів якої у світі просто немає. Багато з цих проєктів реалізовувалося за підтримки міжнародних партнерів. Ми співпрацювали з французькими, американськими та компаніями багатьох країн світу. І тут треба віддати належне як партнерам, так і нашим українським фахівцям. За роки незалежності історія Чорнобильської атомної електростанції знала і злети, і падіння. До 2000 року це було фінансово успішне підприємство, яке пройшло масштабну модернізацію систем безпеки та продовжувало виробляти електроенергію для енергодефіцитних північних регіонів України. На жаль, під тиском міжнародних домовленостей Україна була змушена достроково зупинити роботу станції та розпочати її виведення з експлуатації. Після цього ЧАЕС стала дотаційним підприємством. У 2001 році її також вивели зі складу Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Це створило своєрідний парадокс. Підприємство, яке виконує унікальні для ядерної галузі роботи, почало функціонувати окремо від оператора атомних електростанцій України та фінансуватись за рахунок державного бюджету. Це миттєво позначилося і на рівні оплати праці персоналу станції. Гарантії, які тоді дала держава працівникам зупинених енергоблоків, не було забезпечено реальним джерелом фінансування. Цю проблему нам вдалося вирішити лише зараз. У червні цього року Верховна Рада погодила ініційовану міністром енергетики зміни до державного бюджету, які дозволили закрити дефіцит фінансування та вирівняти посадові оклади працівників ЧАЕС із рівнем оплати праці на діючих атомних станціях. Варто відзначити, що ДСП ЧАЕС сьогодні є оператором 5 ядерних установок, що більше, ніж на будь-якій іншій атомній станції на підконтрольній території України. Безпечну експлуатацію цих об'єктів забезпечує 2200 працівників, біля 500 з яких цілодобово перебувають безпосередньо на майданчику станції, працюючи вахтовим методом. Це унікальний досвід та водночас величезний виклик. ЧАЕС була, є і залишається містоутворюючим підприємством Славутича. Це наймолодше місто України, яке стало новим домом для прип'ятчан, центром інженерних рішень для Чорнобильської станції та місцем, де історія ЧАЕС і її працівників змогла безпечно продовжитися. У 2022 році Славутич був окупований російськими військами. І саме тоді його мешканці на весь світ заявили про свою українську ідентичність. 26 березня, коли російські війська увійшли до відрізаного від решти України Славутича, близько 5000 мирних жителів вийшли на вулиці міста, щоб виступити проти окупантів. На той час Чорнобильська АЕС уже місяць перебувала під російською окупацією. Її персонал самовіддано ніс найдовшу зміну в історії ядерної енергетики. В оточенні ворога, без повного розуміння того, що відбувається за межами промислового майданчика, наші фахівці продовжували підтримувати безпечний стан об'єктів Чорнобильської АЕС. Ми вистояли. Але це був лише початок виснажливої війни. Сьогодні зі зброєю в руках Україну захищають 113 працівників ЧАЕС.
12 наших співробітників загинули. 1 перебуває в полоні. Щоранку ми згадуємо їх під час хвилини мовчання. Сьогодні, у День Незалежності, ми також повинні їх згадати. Також уже 5-й рік у полоні перебувають 3 нацгвардійців, які були захоплені ворогом під час відступу з півночі Київщини та Чорнобильської станції. У лютому 2025 року російський дрон влучив у новий безпечний конфайнмент. НБК втратив цілісність, герметичність та свій функціонал. Наслідки цієї атаки ми вже долаємо, в тому числі спільно з міжнародними партнерами. Під постійною загрозою російських атак залишаються промисловий майданчик ЧАЕС, зона відчуження та Славутич. Якщо озирнутися назад, стає очевидно, який неймовірний шлях ми пройшли за ці 35 років. Яку силу продемонстрували за роки з повномасштабної війни. І це дає нам упевненість. Ми впораємося із тими викликами, які чекають на нас у майбутньому. Хочеться подякувати всім, хто весь цей час підтримував Україну та Чорнобильську атомну електростанцію. Всім, хто працював ці роки на станції. Всім, хто працює зараз. Всім, хто її захищає. Чорнобиль був і досі є сумною візитівкою України у світі. Цей рік 40-х роковин аварії та 35-річчя незалежності України. Ми робимо все від нас залежне разом з виконавчою та законодавчою гілками влади, разом з органами місцевого самоврядування, щоб уроки Чорнобиля не були забуті. В мене є мрія, щоб станція та зона відчуження стали тією точкою збірки, з якої почнеться реальне відродження атомної галузі після нашої перемоги. Слава Україні! Слава Героям України!